Віктор Орбан – все. Політична кар'єра головного друга Путіна в Європі летить у прірву. Людина, яка роками шантажувала Україну, блокувала нам допомогу і марила ідеями великої Угорщини, сьогодні з тріском програє вибори. Ви бачите ці заголовки новин буквально сьогодні, вчора. Я думаю, що цілий тиждень це буде, власне, ці заголовки будуть популярні. Але за цими новинами ховається значно більша, кривава і абсолютно забута історія. Орбан роками носив на шиї фанатський шарф із карткою Великої Угорщини. На цій карті він домалював своїй країні чужі території, зокрема наше українське Закарпаття. Його історичний кумир – це Міклош Горті, колишній угорський диктатор і вірний союзник Адольфа Гітлера. І сьогодні ми поговоримо про те, як українці вже один раз зламали зуби цій імперії. Нам зі школи вбивали в голову, що Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року, коли німці напали на Польщу. Але це міф. Історичний, європоцентричний міф. Перша кров цієї війни пролилася на півроку раніше. І першими в усій Європі, хто зі зброєю в руках дав бій фашистським військам, були не французи, не британці і не поляки. Це були українці. Березень 1939 року Чехословаччина розвалюється, Європа боєгузлово підписує Мюнхенську змову і віддає Гітлеру цілі країни буквально без жодного пострілу. І тільки на невеличкому клаптику землі в місті Хуст українці роблять неможливе. Вони проголошують незалежну державу Карпатську Україну. А коли Гітлер дає відмашку угорській армії знищити цю республіку, українські гімназисти, селяни та кілька буквально сотень ветеранів УНР виходять на бій проти регулярних елітних дивізій. Вони виходять на Красне поле, маючи буквально по 3 набої на одну гвинтівку. Бо вони розуміли, без бою Україну здавати не можна. Сьогодні на каналі Контури історії ми розберемо найбільший геополітичний трилер ХХ століття. Ви дізнаєтесь, як Угорщина намагалася потопити нашу незалежність у крові і чому сьогоднішній політичний крах Орбана – це історична карма за злочини, за які Будапешт так і не поніс в ХХ столітті покарання. Тисніть вподобайку даному відео буквально просто зараз. Підписуйтесь на канал, вам цього не розповідали на уроках. Ми починаємо. Щоб зрозуміти, чому сучасні угорські політики буквально так марять невиносимо Закарпаттям, треба повернутися на століття назад. Рік 1920, Тріанонський договір. Австро-Угорська імперія розлітається на друзки. Угорщина, яка буквально століттями асимілювала інші народи, отримує по зубах. Вона втрачає 2/3 своєї території. Серед втраченого, зокрема, і наше Закарпаття, яке тоді опиняється у складі демократичної Чехословаччини. Для угорських імперців це була буквально величезна катастрофа. Вони затаїли буквально люту образу, вони чекали реваншу, і цей реванш їм запропонував не хто інший, як Адольф Гітлер. Повернімося у гарячу осінь 1938 року. Європа стоїть буквально на порозі прірви. Гітлер вимагає віддати йому частину Чехословаччини. І що робить, так би мовити, велика європейська дипломатія? Франція та Великобританія буквально боєгузлово підписують мирний договір і підтискають свої хвости. Вони підписують Мюнхенську угоду і віддають Чехословаччину на поталу нациста. Їхня логіка була, певною мірою досить простою. Згодувати агресору якийсь невеликий шматок чужої території, щоб уникнути величезної війни. Знайома тактика, для нас з вами в сучасних реаліях чи не так. Ми бачимо ці спроби якогось певного умиротворення, зокрема і сьогодні. Але Мюнхенська змова запустила ланцюгову реакцію. Центральна влада в Празі починає сипатися. І українці Закарпаття розуміють, це буквально історичний шанс, вікно можливостей, яке відкривається раз на століття. 11 жовтня 1938 року Закарпаття нарешті виборює автономію. Очолює уряд Августин Волошин, священик, педагог і людина сталевої волі. Те, що відбувалося далі, стало абсолютним шоком для всієї Європи. Уявіть собі буквально на хвилинку. На малесенькому клаптику гірської землі раптом починає вирувати справжнє українське відродження. Туди до Ужгорода масово з'їжджаються українські інтелектуали, офіцери з Галичини, Волині та еміграції. Олег Ольжич, Михайло Колодзінський, Роман Шухевич – вони їдуть туди не за посадами, вони їдуть будувати державу.
Відкриваються українські школи, виходять газети. Закарпаття в одну мить буквально стає П'ємонтом, центром тяжіння для всієї розділеної української нації. Але це викликало справжню істерику в Будапешті. Угорський диктатор Міклош Горький буквально оббивав пороги кабінетів Гітлера і Муссоліні. Він благав: віддайте нам Карпатську Україну. Одночасно угорці розгорнули шалену терористичну кампанію. Вони засилали на Закарпатті диверсантів, підривали мости, вбивали українських жандармів. Діяли абсолютно так само, як Росія діяла на Донбасі у 2014 році. Гібридно, підло, ховаючись за спинами найманців. І Європа знову зрадила. У листопаді 1938 року Гітлер і Муссоліні проводять Віденський арбітраж. Вони беруть просто карту і відрізають від української автономії найрозвиненіші міста – Ужгород, Мукачево та Берегове – і передають їх Угорщині. Український уряд змушений терміново евакуюватися до маленького містечка Хуст. Здавалося б, це вже був повністю кінець. Без великих міст, затиснуті в горах, українці мали б здатися. Але вони зробили кардинально інше. Вони стиснули зуби і почали готуватися до війни. У Хусті створюється Карпатська Січ – офіційні збройні сили автономії. До неї вступають тисячі добровольців, звичайні гімназисти, яким ледь буквально виповнилось 17 років. Селяни, які залишили плуги, командувати ними стають досвідчені ветерани армії УНР. Проблема була лише в одному, як завжди. Це, скажімо так, якщо дивитися нашу історію, це, власне кажучи, зброя. Паризький уряд панічно боявся озброювати українців. Чехи тримали гвинтівки на складах під замком, тоді як на кордоні вже клацали затворами угорські дивізії. Українська автономія опинилася в, власне кажучи, смертельній пастці. З одного боку це була зрадлива Прага, з іншого – агресивна Угорщина. А за нею військова машина всього Третього рейху. Угорці чекали лише одного – фінального сигналу з Берліна, щоб розпочати різанину. І цей сигнал пролунає у березні 1939-го. 14 березня 1939 року Адольф Гітлер остаточно знищує Чехословаччину. Німецькі танки без жодного пострілу входять у Прагу. Для угорського диктатора Гордії це буквально було зелене світло. Він отримує з Берліна довгоочікувану телеграму: можете забирати всю Карпатську Україну. І о 4 ранку, без оголошення війни, регулярна угорська армія перетинає кордони Закарпаття. На них сунули елітні дивізії, танки, важка артилерія, авіація. Угорці думали, що це буде буквально легка прогулянка, звичайний парад на вихідних. Адже чехословацька армія отримала наказ з Праги скласти зброю, здати казарми і тікати до Румунії. І ось тут починається те, чого буквально ніхто не очікував в Європі. Замість того, щоб, власне кажучи, втекти або просто підняти білий прапор, українці роблять крок у безсмерті. 15 березня, поки на підступах до міста Хуст уже буквально лунає гуркіт угорських гармат, збирається український парламент Сейм. Під звуки артилерійської канонади вони приймають історичне рішення. Августин Волошин проголошує повну державну незалежність Карпатської України. Уявіть цей момент. Держава народжується буквально в ту саму секунду, коли її вже прийшли вбивати. Вони затверджують синьо-жовтий прапор, затверджують державний герб тризуб і державний гімн «Ще не вмерла Україна». Вони роблять це не для того, щоб перемогти багатотисячну армію імперії. Вони роблять це для історії, щоб світ знав, ця земля належить українцям. А далі слова закінчилися, почалася кров. Угорці рвуться до столиці Хуста, їм назустріч виходить Карпатська Січ. Хто ці люди? Це не була якась професійна армія, це звичайні пересічні вчителі, селяни, студенти місцевої семінарії, їм буквально по 17-19 років, у них, на жаль, немає танків, у них немає авіації, вони мають старі чеські гвинтівки, буквально кілька легких кулеметів і абсолютно незламну лють.
Їх вів у бій Михайло Колодзінський, легендарний полковник, начальник штабу Січі. Коли чехи відмовилися дати українцям зброю і порадили здатися, Колодзінський відповів фразу, яка стала пророчою. В словнику українського націоналіста немає слова «капітуляція». Коли вже немає надії на перемогу, ми повинні пролити кров, щоб наступні покоління знали, ми мали свою державу і ми за неї билися. І вони прийняли цей бій. Епіцентром опору стало Красне Поле, рівнина на підступах до Хуста біля берегів річки Тиси. 16 березня угорська артилерія починає змішувати Красне Поле з землею. На українські позиції суне бронетехніка і тисячі угорських піхотинців. Січовики відбивають атаку за атакою. Студенти з гвинтівками проти танків. Вони б'ються буквально за кожен метр. Б'ються на залізничному вокзалі, б'ються в горах, б'ються на перевалах. Угорські генерали були просто шоковані. Замість селян з вилами вони зустріли фанатичний опір нації, яка відмовилася ставати на коліна. Закарпатські гірські перевали горіли. Бій на Красному полі тривав кілька жахливих днів. Сили були просто не співмірні. На одного українця приходилось 10 до зубів озброєних угорських солдатів. Красне поле стало червоним буквально від крові. Карпатська Січ зазнала величезних втрат. Загинув і Михайло Колодзінський. Загинули сотні молодих хлопців, які могли б стати елітою нації. Так, з військової точки зору вони програли. Карпатська Україна як держава проіснувала буквально лише кілька днів. Але з точки зору історії це була грандіозна перемога духу. Україна стала першою державою в всій Європі, яка не злякалася союзників Гітлера і зі зброєю в руках дала відсіч фашистській агресії. За півроку до того, як прокинувся увесь інший світ. Вони виграли час, вони заклали фундамент для майбутньої УПА, але Угорщина не пробачила українцям такої зухвалості. Те, що окупанти почали робити після захоплення Закарпаття, було справжнім угорським терором. Коли гармати на Красному полі замовкли, почалося те, що сучасне міжнародне право називає військовим злочином. Угорська армія окупувала все Закарпаття, але вони не ставилися до полонених січовиків, як до військовополонених. Для угорського командування це були терористи, яких треба було фізично стерти з лиця землі, щоб вибити саму буквальну ідею української незалежності. Почався масовий терор. Сотні полонених гімназистів, студентів та місцевих селян угорські жандарми просто виводили на берег річки Тиси, розстрілювали в потилицю і скидали тіла у воду. Вода в Тисі буквально стала червоною. Тих, кого не розстріляли одразу, кидали в концентраційні табори. Так, ви не дочули. Ще до того, як нацисти розгорнули свою машину смерті буквально на повну потужність, угорська влада створила на Закарпатті табір смерті Думен поблизу Рахова. Там українців катували, марили голодом і вбивали просто за те, що вони визнавали себе українцями. Але найстрашніша трагедія розгорнулася на Верецькому перевалі. Річ у тім, що Карпатську Україну приїхали захищати дуже багато українців з Галичини, яка тоді перебувала під владою Польщі. Коли січовики під тиском угорської армади змушені були відступати, частина з них перейшла польський кордон. І що ж зробили польські прикордонники? Вони схопили беззбройних українських добровольців і просто передали їх в руки назад угорцям. На Верецькому перевалі угорські військові влаштували масову страту. Понад 600 українських патріотів були розстріляні без суду і слідства. Їх змушували копати собі могили просто в мерзлій гірській землі. Це був акт абсолютної безглуздої жорстокості, про який імперії воліють мовчати. Але в історії є одне залізне правило. Карма завжди наздоганяє тих, хто будує свою імперію на чужій крові. Міклош Горький радів, він отримав своє омріяне Закарпаття. Він думав, що переграв історію, ставши союзником Гітлера. Але угода з дияволом завжди має свою ціну. Буквально за шматок української землі Угорщина розплатилася власним існуванням. Щоб віддячити фюреру, Горький змушений був відправити угорську армію воювати проти Радянського Союзу. І знаєте, де, власне, опинилася ця елітна армія, яка так хвацько розстрілювала українських гімназистів на Закарпатті? Вона лягла в снігах під Воронежем. У січні 1943-го радянські війська розірвали Другу угорську армію
на малесенькі шматочки. Понад 100 тисяч угорців загинули, замерзли насмерть або потрапили в полон. Це була найбільша військова катастрофа в історії всієї Угорщини. Але це ще був не кінець. У 1944 році війна прийшла туди, звідки вона почалася, у Будапешт. І Гітлер зрозумів, що, власне кажучи, Гордій намагається зіскочити і домовитися з союзниками, просто окупував Угорщину. А потім туди зайшла Червона армія. Будапешт, одне із найкрасивіших міст Європи, був буквально перетворений на руїни. До речі, я колись вдалося мені побудувати в Будапешті, ось, і наскільки знаю, що центр сучасного Будапешту, він буквально весь майже там перебудований, власне, після перипетій, які відбувалися в Угорщині, зокрема в Другу світову війну і так далі. Дуже багато історичних будівель не збереглося, тому, власне кажучи, Угорщина і достатньо сильно після Австро-Угорської, власне кажучи, імперії розплатилася тим, що вона залишилася в її невеликих сучасних кордонах, але, власне, за це все ми зараз поспілкуємося далі. До речі, нагадаю, ви зараз перебуваєте на каналі Контури Історії. Якщо ви ще досі на нього не підписалися, підпишіться. В описі даного відео є актуальні реквізити, за якими ви можете долучитися до цієї справи, підтримати донатом розвиток всіх майбутніх наступних випусків на даному каналі. Наперед, дякую всім тим, хто вже долучається до фінансової підтримки розвитку української історії і україномовного Ютубу. І дякую всім тим, хто зможе і захоче приєднатися в майбутньому. Місто горіло місяцями. Угорські жінки ховалися по підвалах. Мости через Дунай були підірвані. Нація, яка хотіла відновити велику Угорщину, опинилася під чоботом радянської окупації на довгих 40 років. А що ж сталося з тими територіями, які вони так жадібно так би мовити, гризали у сусідів? У 1947 році був підписаний Паризький мирний договір. Угорщину змусили повернути абсолютно все. Всі кордони були відкинуті назад до стану 1938 року. Проєкт Велика Угорщина буквально здох, поховавши під своїми уламками сотні тисяч життів. Закарпаття вже ніколи не повернулося під угорську корону. Тінь Карпатської Січі, тих хлопців, що лягли на Красному полі, виявилася сильнішою за всю угорську дипломатію. Вони своєю кров'ю поставили геополітичну печатку – це українська земля. І, здавалося б, історія мала б навчити Будапешт, що грати в імперію, опираючись на диктаторів у Берліні чи Москві, це шлях до національного самогубства. Але проходить буквально 80 років, і в угорській столиці з'являється політик, який вирішує, що він розумніший за історію. Політик, який знову одягає шарф із картою Великої Угорщини і починає свою брудну гру проти України. Віктор Орбан. Ви думаєте, після розгромної буквально поразки у Другій світовій війні вони вивчили історичний урок? Ви думаєте, вони зрозуміли, що українські кордони не можна чіпати? Ні. Імперські фантомні болі просто загнали глибоко в підпілля. Вони чекали свого часу. І цей час настав, коли до влади в Угорщині прийшов Віктор Орбан. Орбан зрозумів одну геніальну і водночас абсолютно цинічну річ. Щоб триматися при владі вічно, треба годувати свій народ казками про втрачену велич. Він дістав із запилених шаф історію про Тріанонський договір. Він почав розповідати угорцям, що вони розділена нація, жертва несправедливості і що Угорщина має повернути свій вплив на так звані якісь вигадані історичні землі, в тому числі і на українське Закарпаття. Але в 21 столітті не можна просто так взяти і вести танки, тому Орбан почав діяти гібридно. Він почав скуповувати Закарпаття зсередини. Угорський уряд запустив масштабну програму роздачі своїх паспортів громадянам України. Робилося це тихо, масово і, так би мовити, з єдиною вимогою, тільки не кажіть українській владі. Вони вливали мільйони євро в місцеві фонди, фінансували школи, де діти навіть не вчили української мови, підгодовували місцевих чиновників. Навіщо це взагалі робилося? Орбан створював класичну п'яту колону, йому потрібна була критична маса людей з угорськими паспортами на території сучасної України, щоб у потрібний момент заявити, там наші громадяни, ми мусимо їх захистити.
Ну, знайома ж риторика, правда ж? Абсолютна калька з того, що робила Росія в Криму та на Донбасі в 2014 році. І коли у 2017 році Україна нарешті ухвалила закон про освіту, який зобов'язував національні меншини вчити державну українську мову, Орбан скинув маску. Будапешт підняв істерику буквально на весь світ. Вони заявили, що Україна нібито порушує права угорців і почали відкритий політичний шантаж. Угорщина офіційно заблокувала комісію Україна-НАТО. Вони роками послідовно і цілеспрямовано перекривали нам шлях до євроатлантичної інтеграції. Але найцікавіше, хто стояв за спиною Орбана в цій грі. Так само, як Міклош Горкі у 1939 році зробив ставку на диктатора Гітлера, щоб отримати чужі території, Віктор Орбан зробив ставку на диктатора Путіна. Це була угода з новим дияволом. Дешевий російський газ і політичний дах в обмін на те, що Угорщина стане, так би мовити, таким троянським конем Кремля в центрі Європи. Орбан і Путін грали в 4 роки. Мета Москви – знищити Україну як державу, мета Будапешта – під шумок відкусити собі Закарпаття як зону історичних інтересів. Кульмінація цього плану мала настати в лютому 2022 року. Згадайте буквально перші дні повномасштабного вторгнення. Російські танки пруть на Київ. Західні розвідки дають Україні там всього лише 3 дні. І що в цей момент робить Угорщина? Вона стягує свої війська до українського кордону. Офіційно, нібито для допомоги біженцям та якихось там певних гуманітарних цілей. Але давайте будемо реалістами. Коли російська армія стягувала війська до наших кордонів, вони теж називали це навчанням. Угорські війська на кордоні з Закарпаттям стояли там з однією єдиною метою. Вони просто чекали. Чекали, коли впаде Київ, чекали, коли уряд України буде знищений, щоб під приводом гуманітарної місії і захисту угорськомовного населення вести свої контингенти на територію Закарпатської області. Вони хотіли повторити сценарій березня 1939 року. Вони знову хотіли забрати цю землю без жодного пострілу, користуючись нашою трагедією. Але Орбан, як і Горкі, прорахувалися буквально в одному, найголовнішому факторі. Він не врахував Збройні сили України. Київ не впав за 3 дні, не впав за 3 роки і не впаде ніколи. Українська армія прийняла бій і почала палити російські колони тисячами. Нація згуртувалася так, як ніколи в історії. І в Будапешті зрозуміли, легкої прогулянки не буде. Українці будуть битися буквально за кожен міліметр своєї землі. Від Донбасу до Закарпаття. Бліцкриг провалився, а разом з ним розсипалися буквально на порох і таємні вологі мрії угорських імперців про реванш. Збройні сили України зруйнували плану одразу 2 диктаторів. Путін загруз у кривавій війні на виснаження, а Орбан просто опинився в ізоляції. Щоб зрозуміти, чому битва за Карпатську Україну була настільки трагічною і чому угорцям так легко вдалося здійснити окупацію, нам треба відкрити найбрудніші сторінки європейських архівів. Нам треба подивитися на те, що відбувалося за лаштунками. Нас роками вчили, що ворог був лише один, але правда полягає в тому, що наприкінці 1938 року проти маленького українського Закарпаття була розгорнута наймасштабніша таємна спецоперація в тогочасній Європі. І ніж у спину нам встромила держава, від якої цього, здавалося б, варто було очікувати найменше. Хоча, якщо дивитися на нашу історію, то ні. Ця держава – Польща. Уявіть ситуацію, в Ужгороді, а потім і в Хусті українці будують свою автономію. Там майорять синьо-жовті прапори, створюється Карпатська Січ, лунає гімн. І все це відбувається буквально за 100 кілометрів від Львова, Станіслава та Тернополя, які на той момент перебували під жорсткою окупацією міжвоєнної Польщі. Польський уряд у Варшаві дивився на Закарпаття буквально з абсолютним тваринним жахом. Вони панічно боялися, що цей український П'ємонт стане іскрою, що українці Галичини та Волині подивляться на своїх братів за буквально Карпатами, візьмуть до рук зброю і зметуть польську владу. Варшава розуміла, незалежну Карпатську Україну треба знищити будь-якою ціною і зробити це до того, як вона зміцніє. Тому Польща укладає таємний союз із нашим головним ворогом Угорщиною.
Польський Генеральний штаб запускає надсекретну диверсійну операцію під кодовою назвою «Лом». Це була класична брудна гібридна війна. Польська розвідка вербує сотні терористів, бойовиків та військових, їх перевдягають у цивільний одяг або уніфіковану форму чехословацьких лісників і таємними гірськими стежками перекидають на територію Закарпаття. Їхнє завдання було дуже простим – сіяти просто тотальний хаос. Польські диверсанти підривали мости, нищили лінії зв'язку, нападали на поштові відділення та поліцейські дільниці. Вони вбивали українських активістів та чехословацьких прикордонників. Усе це робилося з однією єдиною метою – показати Європі, що українці нібито не здатні керувати своєю власною територією, що на Закарпатті панує тотальна і всеосяжна анархія, і тому сюди просто життєво необхідно ввести угорські війська для, так би мовити, наведення порядку. Польща та Угорщина розривали Карпатську Україну буквально з двох боків. Вони навіть не намагалися пробити спільний власне кордон, щоб остаточно ізолювати Закарпаття. Тобто, дивіться, як це виглядає дуже вигідно. Або Угорщина захоплює повністю Закарпаття, вони мають кордон з Польщею, або відповідності там з півночі, чи точніше з північного сходу заходить Польща, відповідності з півдня Угорщина, і вони там пополам чи в якимось там відсотках поділили нашу сучасну Закарпатську область. Але, що ж, власне кажучи, у цей критичний момент робить Прага? Що робить центральний чехословацький уряд, який був зобов'язаний захищати свої кордони і свою ж власну автономію? Прага робить те, що вміє найкраще. Вона зраджує. Замість того, щоб дати українцям зброю для свого захисту від польських та угорських терористів, чеський уряд починає панікувати через те, що українці стають занадто самостійними. Вони вирішують поставити Карпатську Січ на коліна, і для цього Прага надсилає до Хуста свого, так би мовити, смотрящого генерала Льва Перлхалу. Це був жорсткий, переконаний українофоб. Його призначили третім міністром в український уряд Августина Волошин, навіть не спитавши згоди, звичайно, самих українців. Генерал Льва Перлхала мав одне завдання – роззброїти Карпатську Січ і встановити військову диктатуру Праги. Напруга в Хусті досягла точки кипіння. З одного боку, тисячі українських добровольців, які готові захищати свою землю, з іншого – регулярні чехословацькі війська на чолі з генералом, який буквально ненавидить українців. А на кордоні вже прогрівають мотори угорські танки. І ось настає фатальне 14 березня 1939 року. Гітлер знищує Чехословаччину, угорська армія починає масштабний наступ на Закарпаття. Український уряд Волошина звертається до генерала Перлхали з вимогою: дайте Січі зброю зі складів, ворог іде, ми маємо боронити кордон. І знаєте, що робить цей генерал? Замість того, щоб кинути свої чеські війська на фронт проти угорців, він віддає просто божевільний наказ. О 6 ранку чеські бронемашини та піхота оточують головну команду з Закарпатської Січі в Хусті. Чеські військові відкривають шквальний вогонь з кулеметів по українцях. Це був буквально удар у спину катастрофічних масштабів. Поки угорська армія рвалася до столиці, українці були змушені вести криваві вуличні бої з чехами, які мали бути їхніми союзниками. Уявіть цей просто абсурд і трагедію. Січовики з пістолетами та голими руками йшли на чеські броневики, щоб буквально відбити зброю, яка була життєво необхідна для фронту. На вулицях Хуста лилася кров. Загинули десятки українських добровольців. Генерал Перлхала свідомо саботував оборону Закарпаття. Лише буквально в другій половині дня, коли стало зрозуміло, що Чехословаччини більше не існує, а Гітлер зайняв Прагу, чеські війська припинили вогонь. Вони запакувалися в потяги і кинули все, і ганебно евакуювалися до Румунії. Вони просто втекли, залишивши українців сам на сам із гігантською угорською армадою. Карпатська Січ отримала зброю вже буквально надто пізно. Час був втрачений, склади були розграбовані або частково вивезені чехами.
Українські загони були вже тотально виснажені вуличними боями, де зорганізовані зрадою і не мали жодного важкого озброєння. Саме в таких умовах, зраджені Прагою, атаковані польськими спецслужбами з тилу і затиснуті переважаючими силами Угорщини, українці ухвалили рішення не здаватися. Саме з такими розкладами вони вийшли на своє Красне поле. Вони знали, що приречені, але вони обрали смерть у бою, а не ганьбу капітуляції чи втечу до Румунії, як зробили чехи. І ця жертовність не була безіменною. За нею стояли конкретні люди з титановою, буквально з титанічною волею, які сьогодні мали бути на сторінках усіх світових підручників історії. Історія – це не дати, історія – це люди, і Карпатська Україна не була б тим величним символом, якби не двоє чоловіків, які стали її мозком і душею. Вони були абсолютно різними. Один радикальний військовий стратег, професійний революціонер, інший священник, педагог, людина миру. Але обох об'єднала готовність померти за контури української історії. Почнемо з людини, чиє ім'я досі викликає тремтіння в угорських і російських істориків – Михайло Колодзінський. Колодзінський не був там якимось просто звичайним простим пересічним офіцером, це був військовий буквально геній, який точно випередив свій час на десятиліття вперед. Член ОУН, людина, яка ще буквально в 30-х роках написала фундаментальну працю «Українська воєнна доктрина». У цій книзі він сформував те, що ми бачимо сьогодні. У 21 столітті Україна ніколи не здобуде свободу через дипломатичні реверанси. Тільки тотальна, всенародна війна, тільки готовність битися за кожен хутір, за кожне дерево. Коли Колодзінський прибув до Хуста і очолив штаб Карпатської Січі, він побачив весь цей масштаб цієї трагедії. У нього не було професійної армії, у нього були тисячі добровольців, які горіли бажанням битися, але не мали зброї і не мали підготовки. Будь-який інший штабіст на його місці склав би просто протокол про капітуляцію і поїхав би в еміграцію, але не Колодзінський. Він почав будувати оборону в умовах абсолютного хаосу. Він особисто планував бої на Красному полі. Він знав, що угорці мають величезну перевагу, але він мав іншу стратегію – стратегію смерті в ім'я майбутнього. Запам'ятайте ці слова, які він, власне, кинув в обличчя чеським офіцерам, що пропонували здатися. В словнику українського націоналіста немає слова «капітуляція». Коли вже немає надії на перемогу, ми повинні пролити кров, щоб наступні покоління знали, ми мали свою державу і ми за неї билися. Це був не просто якийсь пафос, це був воєнний розрахунок. Колодзінський розумів, якщо Карпатська Україна впаде без пострілу, світ скаже, що це було просто якесь випадкове непорозуміння, що ж вона впаде, власне, в бою, це стане фундаментом для великої України. І він дотримав свого слова. Під час відступу з Хуста Колодзінський не кинув своїх хлопців. Він воював до останнього патрона. Його охопили угорські жандарми поблизу Солотвина. Уявіть цей момент. Пораненого полковника виводять до шахти соляної копальні. Йому пропонують життя в обмін на зраду. Він плює окупантам в обличчя, його розстріляли і скинули тіло в соляну шахту. Місце його поховання невідоме і досі, але його воєнна доктрина стала основою для УПА, а сьогодні для сучасного спротиву ЗСУ. Колодзінський виграв свою головну битву за національну пам'ять. А тепер подивіться на інше обличчя – Августин Волошин. Волошин був повною протилежністю Колодзінському. Священник, людина, яка буквально все життя присвятила книгам, школам і молитві. Він ніколи не прагнув диктатури, але коли історія поставила його буквально перед вибором стати на коліна перед Гітлером і Гортій чи очолити переречену націю, він обрав українську націю. Волошин став, так би мовити, батьком Карпатської України. Він був тим самим спокоєм, якого, власне кажучи, так потребував розбурханий Хуст. Коли на місто вже падали буквально угорські бомби, він спокійно зачитував текст Декларації про незалежність. Його віра була сильнішою за угорську артилерію. Після окупації Закарпаття Августин Волошин був змушений емігрувати до Праги. Там він продовжував працювати, викладати та писати книги. Він думав, що війна закінчилася, але для українських патріотів війна не закінчується ніколи.
У травні 1945 року в Прагу входить Червона армія. І першими, на кого починають полювати радянські спецслужби СМЕРШ, були не нацистські злочинці, а українські інтелектуали. Сталін боявся Августина Волошина навіть у віці 71 року. Для Москви він був просто небезпечним символом того, що українці можуть самі, без якихось там вигаданих і міфічних старших братів, побудувати демократичну європейську державу. Волошина викрили прямо з його квартири в Празі. Його вивезли до Москви в похмуру тюрму Бутирка. Тільки уявіть, старий, хворий священник, якого піддають жорстким допитам кати з НКВС. Він ніколи і нічого, власне кажучи, не зрікся би, але його, власне кажучи, до цього змушували зректися в його власних поглядів. Його звинувачували в українському націоналізмі. Стандартне клеймо Москви на всі часи, яке століття не дивися. Августин Волошин помер у Бутирці у липні 1945-го, офіційно від паралічу серця. Насправді ж він був просто замордований системою, яка не прощає прагнення до свободи. Його могили також немає, його прах просто розвіяний десь у спецоб'єктах НКВС. Чому я розповідаю ці історії зараз? У контексті Орбана та угорських виборців. Тому що ці двоє, Колодзінський і Волошин, створили той контур історії, який Орбан намагався стерти останні 15 років. Вони довели, що Закарпаття – це не якась там територія під впливом, це не подарунок Гітлера чи Сталіна, це земля, пролита кров'ю кращих синів України. Угорська пропаганда сьогодні малює картину, нібито закарпатці, це така собі напівугорська якась меншина, якісь там міфічні напівугорці, які просто мріють про паспорт Євросоюзу і Будапешт. Але правда на стінах соборів Хуста і в соляних шахтах Солотвино. Коли сьогодні угорський уряд блокує зброю для ЗСУ, вони мають пам'ятати, ми вже проходили це в 1939-му. Ми знаємо ціну угорської зради і знаємо ціну чеської пасивності. Але є велика різниця між 1939 і 2026 роками. Коли Колодзінський мав сотні добровольців і буквально 3 патрони на гвинтівку, сьогодні Україна має одну з найпотужніших армій цієї Європи і армій світу, загартовано в боях із Росією. І якщо тоді ми змогли дати бій на Красному полі, буквально в такому стані повної ізоляції, то сьогодні будь-які спроби реалізувати ідеї Великої Угорщини закінчаться для Будапешта просто катастрофою ще швидше, ніж для диктатора Горті. Михайло Колодзінський і Августин Волошин дивляться на нас крізь час. Один з військовою суворістю, інший з пастирською мудрістю. І вони нагадують нам головну істину. Держава – це не те, що дають дипломати. Держава – це те, за що ти готовий пролити кров, коли проти тебе буквально весь світ. Угорська імперська мрія розбилася в українське Красне поле. І сьогодні ми бачимо фінальний акт цієї драми. Ми бачимо, як Віктор Орбан, який намагався оживити тінь Горті, сам стає тінню. Історична карма за замордованого Волошина і розстріляного Колодзінського наздогнала Будапешт. І ось ми повертаємося у наш час. Квітень 2026 року. Епоха Віктора Орбана закінчується на наших очах. Людина, яка здавалася якоюсь такою, певно, непотоплюваною, яка вибудовувала ідеальну авторитарну машину буквально в центрі Європи, сьогодні втрачає владу, вплив і залишається в абсолютній геополітичній ізоляції. Чому це сталося саме зараз? Чому його імперська модель зламалася? Тому що історія, панове, не пробачає тих, хто не вчить її уроків. Віктор Орбан поводився так, ніби він геніальний шахіст. Він роками доїв Європейський Союз, отримуючи мільярди євро дотацій, і за ті ж самі, власне, гроші будував у себе в країні антизахідну проросійську диктатуру. Він купував лояльність свого населення дешевим російським газом. Він створив ідеальну пропагандистську бульбашку, де угорцям зранку до ночі розповідали про їхню винятковість, про ворогів навколо і про те, що Закарпаття – це нібито їхня історична вотчина, яку тимчасово просто контролює Україна.
Він шантажував Київ, він шантажував Брюссель, він ветував пакети фінансової допомоги для України, коли нам це буквально було життєво необхідно. Він не пропускав зброю через свою територію, він робив усе, щоб Україна впала. Бо в його хворобливій уяві, якби Росія знищила українську державність, він зміг би буквально як просто круг, якийсь як стерв'ятник, відірвати свій також шматочок. Але Орбан зробив ту саму фатальну помилку, яку зробив Міклош Горті майже 90 років тому. Він буквально недооцінив українців і переоцінив свого диктатора-покровителя. Горті думав, що Гітлер буквально непереможний і зробив ставку на Третій Рейх. Орбан думав, що Путін також непереможний і зробив ставку на Кремль. Обидва вони розраховували на бліцкриг, обидва вони думали, що Україна – це слабка, штучна держава, яка сама по собі розсиплеться буквально від першого ж удару. Горті думав так у 1939-му, дивлячись на юнаків Карпатської Січі. Орбан ж думав так у 2022 році, дивлячись на російські колони, що йшли на Київ. Але українці зламали матрицю і тоді, і зараз. Коли Збройні сили України прийняли бій і почали методично перемелювати Другу армію світу, план Орбана дав тріщину. Чим довше тривала війна, тим очевиднішим ставало. Україна не просто вистоїть, вона вийде з цієї війни з найсильнішою, з найбільшою боєздатною армією на європейському континенті. І раптом у Будапешті почали усвідомлювати жахливу для себе реальність. Вони опинилися по сусідству просто з гігантською, озброєною до зубів, неймовірною злою нацією, яка чудово пам'ятає, хто і як вставляв їй палиці в колеса під час екзистенційної битви за виживання. Угорська еліта зрозуміла, що ніякого Закарпаття їм вже ніколи не бачити. Ніколи. Цей поїзд буквально вже пішов назавжди. Більше того, стратегія Орбана знищила економіку самої Угорщини. Європейський Союз, втомившись від постійного шантажу і відвертої роботи на Москву, нарешті закрутив гайки. Брюссель просто перекрив фінансовий кран. Мільярди євро, на яких тримався режим Орбана, перестав вже надходити в Угорщину. Угорщина зіткнулася буквально з рекордною інфляцією, падінням рівня життя і тотальною політичною ізоляцією. Від Орбана відвернулися навіть ті його найближчі союзники, там по Вишеградській четвірці, це поляки та чехи, для яких флірт із Росією став просто абсолютно неприйнятним. І угорський народ, який довго спав під, так би мовити, наркозом імперської пропаганди, нарешті почав прокидатися. Вони зрозуміли, що Орбан не веде їх до тої омріяної їхньої якоїсь уявної міфічної великої Угорщини, він веде їх до економічного колапсу і статусу країни-вигнанця. Вони побачили, що ці казки про Тріанон і втрачені території – це просто димова завіса, за якою ховається банальна корупція його оточення. Вибори, які зараз зносять його систему, це закономірний фінал будь-якого популіста, який намагається відмінити реальний розвиток країни фантомними болями минулого. Давайте підіб'ємо підсумок цього грандіозного, просто історичного детективу. Майже 100 років Угорщина намагалася грати в геополітику за рахунок України. У 1939 році вони прийшли на нашу землю з танками, користуючись зрадою Європи і підтримкою Гітлера. Вони розстрілювали наших студентів, скидали їхні тіла в Тису і думали, що назавжди знищили український дух на Закарпатті. Але вони програли. Закарпаття залишилося українським, а їхня імперія просто згоріла в руїнах Будапешту. У 21 столітті вони спробували зіграти в ту саму гру, але вже використовуючи паспорти, гроші, право вето в Євросоюзі та підтримку Путіна. Вони сподівалися, що цього разу Україна впаде під ударами російських ракет, але вони знову і знову програли. Сьогоднішній крах Орбана – це не просто якась там новина сусідньої країни. Це наша з вами історична перемога, це доказ того, що лінія Карпатської Січі, так би мовити, проведена кров'ю на Красному полі, виявилася міцнішою за всі хрестосклепіння європейської дипломатії. Українська ідентичність, яку вони намагалися стерти, яку називали штучною, сьогодні є головним щитом усієї демократичної Європи. Хлопці, які сьогодні тримають фронт на сході та півдні нашої країни, є прямими спадкоємцями тих гімназистів, що не здалися угорським військам у Хусті. Ми пройшли цей шлях, ми вижили і ми змусили світ рахуватися з нами.
Кожен диктатор, кожен популіст, кожна імперія, яка намагалася використати Україну просто як розмінну монету, рано чи пізно закінчує однаково на звалищі історії. Росія зараз проходить цей шлях через кров і санкції. Угорський реваншизм проходить його через політичне банкрутство Орбана. А Україна? Україна залишається завжди в фіналі зі своєю історією, зі своїми героями і зі своїми незламаними контурами. Друзі, якщо це розслідування відкрило для вас якісь, можливо, нові сторінки нашого славнозвісного минулого, якщо ви відчули ту саму гордість за наших предків, обов'язково підпишіться на канал Контури Історії. Буквально просто зараз. Натисніть лайк цьому відео, щоб алгоритми Ютубу показали його буквально сотням тисяч інших українців та європейців. Правду має знати кожен. І напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи винесе колись Угорщина остаточний урок із своїх історичних помилок? Чи після Орбана вони знову шукатимуть приводу для реваншу? Ваша думка дуже важлива. Я читаю буквально всі коментарі, і ми обов'язково обговоримо це разом. Підтримуйте Збройні Сили України, бо саме вони сьогодні пишуть ту історію, яку ми будемо з вами читати завтра. Вивчайте своє минуле, щоб ніхто і ніколи не міг обдарити вас у майбутньому. З вами були Контури Історії. Тримаємо стрій і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!